Доброго ранку, 8.30, Наяв Поділля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Міст з брамою, складовою частини мурів з баштою 16 століття реставрують у Державному історико-культурному заповіднику Межибіж. Про це розповів заступник директора закладу Валентин Щенсневич. За його словами, міст площею більше 200 метрів. Наразі ведуться протиаварійні роботи. Реставрація триває третій місяць поспіль. Основне завдання по мосту – це реставрація мосту з протиаварійні роботи. В склад протиаварійних робіт входить укріплення основних несучих конструкцій моста додатковими тяжами, залита там бетонна плита, армована бетонна плита, яка розкріплює, розвантажує склепіння, внутрішні склепіння. І зроблена гідроізоляція вже зараз на даний час. Залишилося зробити бруківку, тобто верхню частину полотна накрити, перильне огородження, підпірну стінку, цю, що ви бачите, зараз бетонна частина зроблена, ще буде обложуватися вона каменем. 1081 планову та 279 позапланових перевірок харчоблоків закладів дошкільної та шкільної освіти провели інспектори Держпродспоживслужби Хмельницької області з 1 січня цього року до 15 листопада. Про це повідомив начальник управління Василь Грушко. За його словами, за результатами перевірок склали 487 приписів, які вказали на відповідності санітарних чи гігієнічних норм та надали терміни для їх усунення. Василь Грушко каже, минулого року зафіксували отруєння в садочку Нетішина та 28-й школі Хмельницького. Цьогоріч спалахів отруєнь не було. За дорученням прем'єр-міністра України, працівники Держпродспоживслужби створили регіональний план щодо покращення безпеки харчування в закладах освіти для дітей. Організаційні методичні заходи, які передбачають відповідно напрямки роботи, які зобов'язують тих чи інших посадовців виконувати, що стосується організаційно-методичних заходів при харчуванні дітей. Здійснення державного нагляду – це той захід, про який я говорив. Це перевірки планові тих закладів харчування, дошкільних навчальних закладів, шкільних, які під час тих перевірок ми будемо виявляти ті чи інші, не дай Бог, там порушення в їх роботі. Заходи по здійсненню лабораторно-інструментального контролю. 24 водії Хмельницького в Міжнародний день пам'яті загиблих у дорожньо-транспортних пригодах провели акцію «Почни з себе, дотримуйся правил». Вони приїхали на Майдан Незалежності, запалили свічки і поклали квіти до пам'ятника «Віра, надія, любов» та згадали загиблих хвилиною мовчання. Автолюбителі хмельницьких громадських організацій та автоклубів зібралися на Майдані Незалежності, щоб вшанувати пам'ять загиблих у дорожньо-транспортних пригодах, говорить голова громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб» Володимир Огойко. Будь-які заходи можуть привернути увагу людей і можуть заставити задуматися. Хоча б одна людина, та й задумається після цього, побачивши цифри, скільки людей ми втрачаємо щороку в Хмельницькому, скільки ми людей втрачаємо щороку в Україні. Учасники акції, оголошеної Союзом автоклубів України, поклали квіти до пам'ятника «Віра, надія, любов» та запалили свічки пам'яті. Кожен цього дня згадує своїх близьких, які загинули в ДТП, каже Володимир Огойко. Я дуже багатьох своїх друзів втратив по причині дорожньо-транспортних пригод. Дуже близькі мені друзі, пам'ятаю їх щодня. Своїх друзів приїхав згадати водій москвича та одноіменного за маркою машини клубу Олексій Сурвілов. Загинув мій друг. Він попав в ДТП під фурою. Вони їхали з товаришем перетнути границю. Загиблих у дорожньо-транспортних пригодах згадали хвилиною мовчання та сигналом 24 клаксонів. Захар Карпишин, голова Федерації автоспорту Хмельницької області, розповідає, акція не тільки для водіїв, а й для пішоходів. Доволі часто у нас пішоходи просто виходять на дорогу. Тобто це і від них також залежить, не тільки від нас, водіїв. У мене є друг мій з Києва, він попав в транспортну, в ДТП, і якраз із-за пішохода. Він уникав зіткнення з пішоходом і попав під другу машину, можна так сказати, і не вижив. Засновник Хмельницького клубу «АвтоКМ» Дмитро Галган закликає всіх учасників дорожнього руху бути уважними та обачними на дорогах. Мало хто дивиться під зеркала на швидкісний режим, на пішоходів тих самих.
Лише розувати очі всюди. Всі ми люди, але кожен думає, що він особливий, його це все мине боком. Після акції «Почни з себе, дотримуйся правил» водії рушили з Майдану Незалежності на кладовище відвідати могили загиблих друзів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Майже 7 гектарів землі виділили в селі Шаровечка Хмельницького району для потреб релігійної громади. Про це каже сільський голова Шаровечківської об'єднаної тергромади Болеслав Бондар. За його словами, нині там будують центр святого Іоанна Павла II. На будівельному майданчику побувала Леся Боровець. Її репортаж ви побачите в наших денних випусках новин. На цьому ми прощаємося з вами до 13:30, а ефір каналу «Я Поділля» продовжить «Твій ранок».